Карантин на Кіровоградщині послаблюють. Таке рішення прийняли члени обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Уже із 22 травня перевізники відновлюють регулярні та нерегулярні пасажирські перевезення в межах міста та регіону. Також можна організовувати спортивні заходи до півсотні осіб, проте без глядачів. Можна проводити релігійні заходи, але не більше однієї особи на 10 метрів квадратних. Дозволено також діяльність готелів без функціонування ресторанів. А з 25 травня свою роботу можуть відновити дитячі садочки. Мінус 12 кілограмів ваги, постійний головний біль і пневмонія навіть після того, як поборов коронавірус. Такі наслідки для військового Анатолія Компаніця, який один із перших в області захворів на COVID-19. Думав, хвороба його не зачепить. Втім, 27 березня відчув печіння в очах і підвищення температури. 4 квітня я попав одразу в реанімацію. Лікар, у мене вже почалось лікування від коронавірусу. І 4 квітня я почав задихатися, мені не вистачало кисня. Ну, відчуття таке, що, скажімо, ти все бачиш, ти все відчуваєш, ти спілкуєшся з людьми, але як риба, ти хапаєш повітря, а нічого не відбувається. Хворобу підчепив в обласному госпіталі для ветеранів, припускає чоловік. І посприяв цьому знижений після лікування імунітет. Контактних осіб і досі перевірили не всіх. Список перших контактів, то їх взагалі деяких ніхто і не перевірив по сьогодні. До дружини приїхали вже через тиждень. І то дякувати друзям, дякувати там небайдужим, які вже наполягли, щоб у сім'ї взяли ці аналізи. Тест був негативний, що у дружини, що у дітей. Хворобу кропивничанин переніс тяжко. Його підключали до апарату штучної вентиляції легень. Лікування від вірусу завершив у квітні, але головний біль турбує і нині. Крім того, чоловік і досі має запалення легень. Каже, навіть контузію, отриману на війні, переніс легше, ніж коронавірус. Лікар моя каже, у тебе не було шансів. Ну, вона спасла мене, скажімо, в цей раз. Ти усвідомлюєш це, все відчуваєш, але ти просто задихаєшся і втрачаєш уже свідомість, якби здорова, нормальна людина, і ну я не знаю, тяжко, якось страшніше це було, чим тоді. Два повторні ПЛР-тести на коронавірус показали негативний результат. Відтак пацієнт вважається таким, що одужав. Втім, наслідки ковід, пневмонію чоловік лікує й досі, уже амбулаторно. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН. Ощадбанк закриє кілька відділень на Кіровоградщині до кінця 2020 року. Про це повідомили в установі на інформаційний запит журналістів СІБІН. Наразі в області працює 40 відділень банку. Закриватиме Ощад неефективні через їхню збитковість. Зокрема, таким вважають єдине відділення у Дмитрівській громаді Знам'янського району. Які ще відділення припинять роботу, в Ощадбанку не повідомили. Втім, зазначили. Закриттю кожного відділення передують багатомісячні переговори з місцевою владою з однією метою – разом знайти джерела наповнення банківського відділення операційним змістом, прибутком, щоб Ощадбанк мав шанс залишитись і працювати. Творити добро просто, переконаний 27-річний житель Кропивницького Юрій Ворожко. Він допомагає нужденним, а заодно перевіряє, чи не втратили самі містяни людяність. Результати своїх соціальних експериментів Юрій публікує у соцмережі. На цих кадрах він непомітно спостерігає за літніми людьми у супермаркеті. Бачить, як ті дивляться на продукти, але не можуть дозволити собі їх купити. І зрештою купує їм їх сам. Ідея створити такий проєкт виникла під час карантину, розповідає кропивничанин. Разом із друзями все знімає на приховані камери. До соціальних експериментів залучає і випадкових перехожих, перевіряє, чи готові люди допомагати іншим. Тим, хто зголошується, заохочує, тих, хто відмовляється, не засуджує. Ми ж стараємося позиціонувати свій канал так, що добро, воно завжди повертається добром. От, наприклад, в одному з випадків ми просили в першому ролику, ми просили людей грошей на покушати, там пару гривень, вот, а віддавали їм там
100 разів більше. Тобто, якщо мені давали 2 гривні, я їм давав 200 гривень. Навіть попри те, що проект Юрія унікальний в Україні, слави чи визнання блогер не прагне. Каже, отримує більше, коли творить добро. І такі емоції значно важливіші. Та попри це, чоловік констатує, містянам складно повірити у людську безкорисливість. Многі бабушки говорять, да. А как это вообще такое может быть? Это такой первый раз у нас в жизни, такого никогда не было. Они не верят до конца, они говорят, да в смысле, а кого благодарить, а за кого голосовать? Аби перевірити, чи готові творити добро герої соціальних експериментів, до команди Юрія долучилася і журналіст CBN Анна Гончаренко. Вони одягнули старі речі і за легендою просили в людей гроші на проїзд. Так перевіряли, кому більш охоче допоможуть кропивничани – дівчині чи хлопцю. Усі люди, неважливо, хочуть вони тобі допомогти або ні, вони сканують тебе поглядом і навіть якщо дають гроші, то роблять це з деякою такою неповагою або відразою. А чим завершився цей соціальний експеримент і чи поділилися піцею з незнайомцем без хатьки в іншому, дивіться на ютуб-каналі проєкту «Роби добро». Марія Тарасенко, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Два фільми до дня народження Марка Кропивницького створили продакшн-студія ICU і телеканал «Вітер» на замовлення міської ради. Одна зі стрічок – це біографічна історія засновника першого українського професійного театру. Інша розповідає про родину Тобілевичів, із якою на багато років пов'язав своє життя Марко Кропивницький. Обидва фільми мають хронометраж до 15 хвилин. Їх можна буде побачити в ефірі телеканалу «Вітер». Мы работали над фильмами 2 недели. Было очень интересно углубиться в историю жизни Марка Лукича, что-то вспомнить, что-то узнать, наоборот, новое. И хотелось как-то передать атмосферу того времени, поэтому мы с продакшеном решили привлечь к участию рассказчика, актеров. И мы использовали много всяких реквизитов того времени, и это просто было невероятно. Фільм знімали на замовлення міської ради. Зйомки відбувалися у 2 музеях – літературному меморіальному музею імені Карпенка Карого і меморіальному музею Марка Кропивницького. Міський голова поставив нам завдання розвивати внутрішній туризм в умовах адаптованого карантину і показувати цікаві об'єкти нашого міста. І ці 2 фільми стануть візитівкою нашого міста. Минають злості, минає місто. Запис голосу Марка Кропивницького ще за життя сьогодні мали нагоду почути жителі обласного центру. Він декламував вірш «Кобзаря минають дні». 22 травня відзначають день народження фундатора українського театру, а також письменника, драматурга й актора. Нині минає 180 років. З цієї нагоди до пам'ятника корифею поряд із обласним академічним театром, що має ім'я Кропивницького, прийшли небайдужі містяни. Марка Кропивницького називають українським Шекспіром, просвітителем, сміливим новатором, великим патріотом. Образи, створені Кропивницьким на сцені, є частиною Золотого фонду українського театру. За даними синоптиків, у суботу, 23 травня, очікується мінлива погода. Вночі без опадів, вдень пройде невеликий дощ. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 10 до 15 градусів тепла, вночі 2-7 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 12 до 14 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.